Добрий раночок усім. Я тільки що умилася вже. І хочу з вами таки провести my skin routine, знаєте, ранковий. По-перше, по-друге, розповісти трошечки, як в мене справи і взагалі, що в мене відбувається зараз у житті, що скоро буде. Щось дуже круте. Ось, боже, я вмилася, що в мене якось обличчя стягнуло. Це дивно, тому що зазвичай після цієї умивачки в мене не стягує обличчя. Я купила цю умивачку собі вже майже рік тому. Я її дуже люблю, дуже обожнюю, але в неї не такий великий флакончик, і я вирішила купити побільше. Але побільше трошечки інакше. Типу, цей і змиває мейкап, і це, типу, як така пінка, але вона не піниться, я не знаю, це такий мус більше. А зараз я купила нову, я ще її не користувалася. Вона, бачите, трошечки відлічається тим, що це більш така гелева текстура в неї, не мус. Ось. Ну, спробуємо, не знаю, як вона. Інколи я бачила, що кажуть, що ця гірша, ніж ця, а ти ще купляєш зазвичай оцю великий флакон і не знаєш, коли воно вже закінчиться. Але інколи є люди, які і кажуть, що вона супер класна. Ну, побачимо, трішечки відрізняється. Сподіваюся, що ця мені зайде також само, як і ця. Десь місяці 2 тому я знімала вам огляд на свою нову косметику, на оце і на оце. Ось, і зараз я можу вам дати більш розгорнутий відгук, тому що той відгук був такий перший, знаєте, перше враження, а зараз я вже користуюся цим всім 2 місяці і можу розповісти більш детально, що і як, чи варто це купляти. В мене шкіра комбінована, в мене оця зона жирна, оця то жирна, то лущиться, непонятна. Щічки та підборіддя взагалі дуже сухе зазвичай. І дуже потрібно його багато зволожувати та напитувати. Що я зробила, коли я одразу купила оцей тонік та оцю сиворотку з ніацинамідом? Я це все наносила повністю на своє обличчя з дуру. Це так робити не треба, тому що після тижня використання оцих штук в мене почала лущатися оця зона. Із-за того, що в мене тут і так суха зона, і оці штуки не для неї. Хоча ніацинамід повинен зволожувати шкіру, але із-за того, що ця сиворотка з цинком, ще йде з 1% цинку, воно навпаки підсушувало. Тому, як я роблю зараз? По-перше, я купила собі додаткову сироватку, яку я буду наносити саме на оцю зону, і наношу, вже я її користуюся, і вона мені дуже подобається. Ця сиворотка від Манio, Біфіда Біом, вона якраз відновлює ваш шкірний бар'єр, по-перше, що мені було важливо для цієї зони, і вона також зволожує. Це не її основна штука, якби так, не її основна функція зволожувати, але вона теж добре зволожує, не прям ідеально, але достатньо зволожує. Мені подобається, що вона якраз була в мініатюрці в такій, тут усього десь 12 мл, якщо я не помиляюся, і вона коштувала щось 280 крон. Тепер я знаю, що вона мені підходить, я, скоріш за все, куплю собі таку сироватку у повноформатному варіанті, десь 50 мл, я собі точно куплю, тому що вона класна, і така сироватка, я вважаю, повинна бути у кожній косметичці, тому що вона дуже-дуже класна. Детальніше розповідаю про цю фігню. Ну, до речі, не фігню, вона класна, але просто її треба правильно використовувати. По-перше, оця штука, це у нас йде з саліциловою кислотою тонік. Він класний, він добре працює, але його я наношу тепер тільки на зону чола, не кожен вечір. Я її використовую тільки там 2 рази на тиждень, або якщо в мене якісь висипання, точково наношу цей тонік на висипання. В мене інколи буває якийсь там десь прищ вискочить. Ось, з приводу цієї сироватки з ніацинамідом, її я використовую майже кожен день, теж на зону чола, інколи наношу ще на носик. Використовую її зазвичай зранку. Вона дуже класна, якщо її використовувати на потрібні зони, не на сухі зони. Ось, мені вона подобається. Я її ще буду купляти, мабуть, що просто наступного разу куплю вже від The Ordinary, тому що у The Ordinary така, знаєте, більш прикольна упаковочка. От чисто для порівняння куплю іншу, тому що коштують вони майже однаково. Але сироватка дуже класна, підсушує прищички, якщо якісь вилізають, і регулює вашу себовироботку у шкірі. Тому що тоді з цією сироваткою ваша шкіра не буде так сильно жирнитися. І ця штука теж дуже класна, але я її використовую тільки на ніч і пару разів на тиждень. Далі про цей кремчик від Round Lab.
Він класний, але він класний на літо. Ще один раз, чи буду я його купляти, я не знаю. Тому що ось коли в мене ще не було оцієї сироватки, яка мені зволожувала, то цей крем з цим не справлявся. Він погано зволожує. Типу він для нормальної або жирної шкіри точно так. Зараз на літо точно так. Я користуюся цим кремом і буду їм користуватися далі. Але чи куплю я його ще раз, я не впевнена в цьому. І ще, коротше, я коли дивилася на нього розбір, на цей крем, там казали про те, що його вистачає на півроку. А я така думаю, що за бред? Тому що я їм користуюся, 2 місяці, а в мене вже нема половини баночки. Просто подивіться, скільки в мене вже нема. І це тому, що я дуже багато його наносила з надією на те, що він добре так зволожить мої щічки. Але ні, так не працює, просто шкіра вбирає в себе трошечки, скільки потрібно, а все інше залишається липким шаром просто. Ось, і тепер я наношу, коли в мене з'явилася нарешті ця сиворотка, я наношу тонким, звичайним маленьким слоєм, і реально цього крему не потрібно багато наносити. Він і так сам по собі гарний і добре розпространяється, ось так от розноситься по шкірі. І я думаю, що якраз цієї вже половинки мені потрібно, я сподіваюся, що мені її вистачить якраз до кінця літа. Ну що, давайте наносити, тому що в мене реально шкіра, так, якщо чесно, сохлася, поки я сиділа, вам це все розповідала. У цієї сироватки Bifida Biome в неї нема ніякого аромату взагалі. Вона без аромату, вона дуже класна, мені подобається. Ось так на носик, ось сюди і ось сюди. Я наношу її на сухі зони, і інколи ввечері я можу її наносити на лоб, щоб теж підтримувати там здоровий шкірний бар'єр, усе ж таки, тому що я на лоб постійно наношу або актив ніацинамід, або саліцилову кислоту, і, звичайно, мені потрібно, щоб там теж було все окей. Тому інколи на лоб теж наношу для підтримки, так сказати. І просто шукаю зараз ще якусь сироватку, щоб вона прям дуже класно мене зволожувала. Ось. І з приводу кремчику, ось цей від Roundlab, я сказала, він класний на літо, але як він закінчиться, я хочу купити інший, теж від Roundlab спробувати, але з морською сіллю, якщо я не помиляюся. Кажуть, що він зволожує дуже добре. Типу, він йде саме на зволоження. Це прям те, що мені потрібно. Ще від тонік зволожуючий. Кажуть, що він прям дуже класно зволожує. Я не пам'ятаю, як він називається, вставлю теж от сюди картинку. І зараз наношу сиворотку з ніацинамідом собі на лоб. Вона дуже класно працює, після неї залишається такий glow-ефект після цієї сироватки. Ось, але мені це окей. А після оцієї сироватки, навпаки, залишається більш такий ефект бархатистий, знаєте, такий. Не сяючий. Але мені, в принципі, це окей. Мені головне зволожити мене, будь ласка, і не мучайте мою шкіру. Ось, я нанесла цю всю історію. Я чекаю 5 хвилин, і потім наношу свій кремчик. Ось, що хотіла вам взагалі розповісти про мої події у житті. У червні ми збираємося у поїздку. Ця поїздка була не запланована. Ну, як не запланована? Ми її запланували за 2 місяці до самої поїздки, але ми її взагалі на рік, ми її не планували, не думали, що взагалі так станеться. Але мені подзвонила подруга та сказала, що вона приїжджає з Канади сюди у Європу. Уявляєте взагалі собі цю подію? У яку країну ми полетимо, ви дізнаєтеся у моїх наступних влогах, тому що, звичайно, я це все буду знімати. Одразу скажу, що це тепла країна. У нас з Богданом взагалі на цей рік у планах було поїхати у одну якусь країну Європи. Ми думали, що це буде Париж у Францію. І ми думали, що поїдемо, друга поїздка це буде на море. Ми дуже хочемо якийсь all-inclusive, щоб взагалі не напрягатися, відпочивати повноцінно у басейна, щоб просто приходити, їсти і валятися біля басейну. Дуже вже чекаю на цю поїздку. Я вже зробила собі луки усі, які потрібно було зробити. Ось нещодавно. Ну і коротше, луки вже готові. Я дуже рада, що мені не треба нічого нового купляти. Ось. Коротше, крема цього потрібно буквально от стільки на одну щічку, стільки ж на іншу щічку. І це все ми розмазуємо. Так, на лоба. Теж трошечки.
Ой, Боже, як добре, коли зробив собі догляд за обличчям, просто найкраще відчуття у світі, я його обожнюю. До речі, ще з новин я вам не розповіла. Я ж взагалі не фарбуюся зазвичай. Я фарбуюся тільки там, якщо в мене діджей-сет, мені треба виступати, якщо там, я не знаю, на день народження максимум. У мене навіть не було практично косметики. Там потім, рік тому я нарешті купила собі туш і консилер. Далі я купила собі дуже багато зараз косметики. Ну, для мене це дуже багато, тому що в мене реально взагалі її не було. Ось, у TikTok я робила розбір цієї всієї косметики, розповідала про те, що я купила. І якщо ви не дивилися мій TikTok, то можете подивитися зараз, тому що я вам зараз буду показувати, що ж я собі накупила. До речі, ось такий дуже класний стаканчик купила собі в Action буквально за 50 або 60 крон, вже не пам'ятаю. Дуже класний. І оці трубочки скляні, я розповідала вам про них у минулому відео. Щось я стала так багато води пити, взагалі ненавиджу пити воду, але як стало тепліше, я почала її дуже багато хлистати. Тим паче з таких стаканчиків гарних, гріх цього не робити, я вважаю. Так, ось така в мене дуже гарна косметичка. Її я вам колись показувала у якихось своїх розпаковках з Аліекспресу. І я замовляла на Аліекспресі. Вона така пухнаста, така приємна, дуже класна. І за того, що я, в принципі, дуже обережна та охайна, вона в мене не брудниться косметикою та все добре. І так, що ж я купила собі нового? І, до речі, стару косметику вам зараз теж покажу і розкажу, що воно і як. Давайте, мабуть, почнемо зі старої косметики, до речі, а потім вже почнемо з нової. Зі старої косметики в мене був тональний крем. Йому вже, мені дуже стидно казати, але йому вже років 5 або 6, я не знаю. Просто я так рідко цим користуюся, що воно реально в мене досі є. Саме крінж в тому, що йому навіть не 5-6 років, а в тому, що це російський бренд, це Art Visage. Якщо чесно, був дуже класний крем, але, звичайно, що я його більше купляти не буду. І я вже знайшла собі якісь прикольні. Ось такий або ось такий я собі буду купляти наступним, коли закінчиться цей. Я їх пробувала, тестувала в магазині, мені вони сподобались. Якщо ви якимось з цих користувались, напишіть мені, будь ласка, чи сподобались вони вам чи ні, які вони взагалі класні чи ні, тому що мені, на перший погляд, вони сподобалися. У мене ось такий був від Art Visage. Ще із старої косметики в мене. Це я в тому році купляла собі туш від Maybelline. Вона мені дуже подобається. Коли ця закінчиться, наступно куплю, знаєте, таку більш в них є ось така пузата. Спробувати. Ось, не знаю, вони трошечки відрізняються щіточкою, як я знаю, але це супер, мені подобається. І ще, до речі, дуже хочу собі проекспериментувати та купити червону туш. Мені дуже подобається, як вона виглядає на очах. Дуже так незвично, прикольно так. Ось, якщо знаєте якусь класну червону туш, напишіть мені теж в коментарях, яку ви знаєте, хочу купити. І старого в мене ще Luxe Visage олівчик 54-го кольору. Якщо не помиляюся, це теж російський бренд. Його я купляла ще в Харкові. І оцей теж в Харкові купляла, і, звичайно, коли він закінчиться, я теж його знов купляти не буду, нафіг він мені потрібен, але колір дуже класний, я просто знайду собі аналог цього олівця, та й все. Все просто. Далі, дуже мій улюблений взагалі олівчик, я його дуже сильно люблю, олівчик від NYX у відтінку Nude Beige. Він дуже класний, він просто нереально ахіренний, але усі зараз кажуть, що NYX зробив нову формулу для цих олівців, і тепер оцей колір, він не цей колір. Але називається так само, але із нової формули він тепер іншого кольору, не такого і, якщо чесно, гіршого кольору. Усі кажуть, що він взагалі відстій тепер. І я оцим користуюся, його, бачите, вже не так багато залишилося. Не знаю навіть потім, що буду шукати. Мабуть, кажуть, що в ламель дуже гарніші кольори. Ну, буду підбирати, що робити. Далі консилер від Maybelline в мене. Maybelline в 12-му відтінку. Якщо чесно, в мене достатньо сильні синці під очима. Бачите, ось такі вони. І цей консилер не дуже сильно їх перекриває. Типу так, він їх перекриває, але недостатньо. Хотілося б якось сильніше, щоб перекривало. Не знаю, у наступний раз я, може, його куплю, але в іншому відтінку, більш темному, тому що мені здається, що цей занадто для мене світлий. Не знаю.
Або, може, спробую якийсь інший. Якщо знаєте консилер бюджетний, якийсь, який перекриває прям дуже плотно, дуже сильно і не забивається у складочки, то скажіть мені, будь ласка, що це за консилер. І далі ще ось такі в мене є рум'яна від Revolution. Я їх купляла теж у тому році. Це типу рідкі рум'яна, але вони жахливі. Вони дуже нерідкі, вони дуже тугі, вони як помада, знаєте, такі. І вони, їх фіг видавиш ще звідти. Коротше, дуже плямисто вони розтушовуються, я їх не рекомендую, це повний відстій, не беріть такі рум'яна, є набагато краще. Ось, мені подобається від Rare Beauty, класні, і ще від Kiko були дуже офігезні, я їх пробувала у своєї подружки, але, на жаль, їх вже нема у продажі взагалі, їх зняли з продажів. Як так взагалі можна, я не знаю, просто відстій. І ще зі старої косметики, як старої, теж у тому році купляла. Дуже раджу, дівчата. Олівчик від Essence. Це олівчик для брів. Ось такий. Олівчик у кольорі Black Brown 0,5 відтінок. Це, якщо у вас такі брови, як у мене, бачите, вони такі холодного відтінку, темні. Якісь такі. І на такі брови дуже важко було знайти якийсь класний олівчик, тому що усі вони якісь теплі, або для блондинок, або якісь темно-коричневий, але це теплий коричневий, мені коричневий взагалі сюди не підходить. А це якраз такий графітовий відтінок, холодний коричневий або графіт, не знаю, дуже класний. Дуже-дуже класний. Я їм люблю не тільки брови підмальовувати, я їм ще дуже люблю малювати собі стрілочки, тому що він не дуже яскраво прям чорний такий, знаєте, тому що інколи не хочеться, щоб вони були прям чорні, ці стрілки, а такі охайні. І оцей колір якраз такий робить такі стрілочки охайні, не дуже прям, які будуть кидатися в очі, але їх видно і вони дуже так охайно виглядають гарно. І зараз я, до речі, ще шукаю собі якийсь коричневий олівчик для того, щоб робити собі віснушечки такі, знаєте, у макіяжі. А тепер з нової косметики, яку я купила. Давайте подивимось, що це є. Нова косметика. Поїхали. Перше, що я купила, то я просто, я дуже щаслива, що я це купила, я вам чесно скажу. Це ось такі рум'яна від Catrice. Це просто, це скарб, дівчата, реально. Я, звичайно, люблю такий, щоб був вологий фініш, і я люблю вологі текстури, але за що того, що в них є хайлайтер вже, вони дають сіяючий фініш. У вас просто сіяє шкіра дуже гарно від них. І дуже класний колір, холодний такий рожевий. Просто подивіться на це чудо. Вони дуже-дуже класні. Я вам їх дуже раджу. Я просто в захваті від них. Просто готова їх обцілувати. Дуже їх люблю. Наступне, що я купила, це контуринг. Йолки-палки. Для мене це взагалі щось нове, щось на крутому, щось на жіночному. Це ламель BB Contour, відтінок 401 Taupe. Це холодний, класний відтінок контурингу. Мені дуже подобається, вони достатньо нормально тушуються, просто головне їх не наносити одразу ось так на щічки. Я наношу спочатку на руку, а потім це вже розтушовую кісточкою і починаю собі вже малювати те, що мені потрібно, потрібні тіні. Ось. Класна штука. Ще в них, я знаю, є рум'яна рідкі, але я їх ще не купляла, не знаю, наскільки вони класні. До речі, деякі люди кажуть, що оці штуки всі рум'яна та контуринг комедогенні. Але не знаю, я вже декілька разів користувалася, в мене, слава Богу, ще нічого такого не було. Тим паче, що обов'язково, дівчата, так ми робимо перед макіяжем бар'єр з крему для шкіри, так, або базу. Обов'язково ми це робимо. Коротше, з нового ще купила ось таку штуку. Її дуже важко виловити. Взагалі її зафорсили у тіктоці. Але, що я можу вам сказати? Так, штука цілком непогана, але я не буду її купляти другий раз, тому що в мене, може, ця штука працює на дівчат, у яких не дуже сильні синці під очима, але для мене невелика різниця. Я пробувала намащувати собі одну зону під очима просто консилером, а іншу з цією штукою та консилером. Це база під консилер. Коротше кажучи, спочатку ви мажете її, вона типу підсвічує вашу цю зону, а потім мажете консилером. Повинно бути краще. Але в мене ця штука скочується, це по-перше. По-друге, забивається
у складочки, і мені здається, що воно якось більше підчоркує оці складочки, мої зморшечки під очима. І сказати, що є якийсь вау-ефект, не скажу вам я такого. Штука нормальна, але мені не дуже воно прям підійшло. Другий раз купляти не буду. Не бачу вау-ефекту. Ось, якось так. Цей блиск для губ від Essence, дівчата. Я купила його у відтінку 02. Він такий, знаєте, з рожевим підтоном. Він, по-перше, дає дуже гарний відтінок, по-друге, він дуже гарно зволожує, в мене з ним не лущаться губи. І тому що в мене є погана звичка, я завжди люблю кусати губи. І якщо вони в мене сухі і є за що зачепитися, то я це зроблю. Розумієте, про що я кажу? Я отак, це все зроблю. Це в мене погана звичка ще з дитинства. Але з цим блиском в мене такого нема. Подивіться на мої губи. Вони нормальні, не покусані, тому що вони завжди зволожені. І в мене просто нема за що зачепитися. І приходиться не кусати губи, а просто мазати блиском. Я от навіть зараз знаходжуся вдома, я нікуди сьогодні не буду виходити, але я намажу. Боже, як їм приємно користуватися. Це просто любов, коштує він копійки. Просто подивіться, які гарні губки з ним. Дуже приємний такий колір він дає. Коротше, дуже раджу, дівчата, купляйте. Ось. Це все. Ось така моя косметичка. Якщо вам цікаво подивитися, який макіяж я роблю, то напишіть мені в коментарях, якщо вам буде цікаве таке відео. Дуже вам дякую, що подивилися це відео та додивилися його до кінця. Я вас дуже сильно люблю, вас же так багато у моїх підписниках. Я дуже сильно цьому рада. Взагалі, ви собі не уявляєте. Я просто дивлюся і така, боже, вас же так реально багато, скоро вже 1000 буде, уявляєте собі? Я не можу в це повірити, мені так приємно. Просто супер. Напишіть, будь ласка, мені, який формат відео вам подобається. Ось такий розмовний, як був сьогодні, тому що в мене рідко якісь такі розмовки-балачки, так, у відео. Або вам подобаються якісь, не знаю, ті ж самі огляди на косметику, або вам подобаються розпаковки, або просто мої влоги, як я гуляю по Празі, так, ось щось таке. Тому що в мене є і те, усього потрошки, але може вам подобається щось більше, і я б цього знімала більше. Ось, тому напишіть, будь ласка, якщо вам не важко. Тому що я дивлюся, що дуже рідко хтось пише коментарі. Пишіть, будь ласка, більше, мені дуже важливий цей зворотній зв'язочок. Ось, гарного вам дня або вечора. Я вас дуже люблю. Бувайте!